Але ж пити в біса хочу. Квасу б зараз холодного. Такого, щоб у ніс шибав. I'm listening. Hail and well met. Увага, анекдот. Летить, значить, Мила зі сталкерами зоною. Аномалію обходить на скаженні швидкості. Зустрічних монстрів на бампер бере. Влітає на блокпост, проходить його наскрізь, ледве не протаранив шалом, я ще такий. Здоровим, пасажир у повній прострації. А водило так спокійно, так однією рукою вертить кермо, вище тримає пляшку пива і час від часу з горла хлебче. Тут один сталкер трохи утямлюється. Код гантинг. Каже, ти де так водити навчився? Привіт, брате. А водило сміється. Hey there. Фігня. А от коли раніше я у Києві на маршрутці працював. See you around. I'm listening. Howdy. Оце так іронія долі. Вчора ще одне одного закопати були готові, а нині он до під єдним дахом живе. А у Азота руки откуда надо растут. Жаль, только с долговцами тусуется. Come on over! А це майстер. А ковбасу та батон... Pop in sometime! It can be fun around here! І мені не почали робити. Таки надо було побольше галет запасти. Я не знав. А тепер музикальна пауза. А в Азота руки звідки треба ростуть. Шкода тільки з довговцями сі тусує. Добратися би до Прип'яті. Столько всего про нее слышал, а видеть толком и не видел. Добро с тобой выходить. А группа моя... Никого уже. Никого. А от анекдот. Та хай їм греть. Посади сталкер вже забарвить. Самі по-людськи вже розмотився до кліка. Велика-превелика. Узяв сталкер гранатомет і пішов її добувати.